Цьогорічний розподіл бюджету обговорили на постійній комісії депутати міськради. До переліку призначення грошової допомоги увійшла й освіта. Передбачається, що на капітальні видатки в заклади освіти планують спрямувати понад 5 мільйонів гривень, зокрема на дитячі навчальні заклади. На надання субвенції обласному бюджету по садочку Коновальця 16 пропонується 3 мільйони гривень. На надання субвенції бюджету Шубківської сільської ради по військовослужбовцях наших і їхніх дітях 80 тисяч гривень для ДНЗ в Шубкові. Перерозподіл бюджету передбачений і на інші сфери. Проте заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська не погоджується із змінами в бюджеті і вважає, що кошти потрібно направити перш за все на освіту та медицину, адже вони мало фінансуються. Люди, подивіться на стан наших шкіл і садочків, які ще з радянських часів мають мережі. Подивіться на хронічне недофінансування медицини, щоб ми не казали, ми не на свої ми злочинці. Хто це пропонував? Хто це пропонував? Ми злочинці, ми не маємо права. Це не наші повноваження, у нас свої не закриті. Окрім розподілу бюджету на розгляд, членам комісії депутат Рівнеради Микола Бляшин запропонував створити геопортал для дитячих та спортивних майданчиків. З фотографіями їх реального стану. В Шевчука є список, є вулиці, поговорити, як це сконтактувати. І тоді наступний раз, коли в нас буде питання, де ставити дитячий майданчик, ми заходимо на геопортал, ставиш галочку «Дитячі майданчики» і бачиш, де вони є, де їх немає. А далі ми підемо там стан тих майданчиків, жовтий, червоний, ще якийсь. Нагадаємо, що бюджетна комісія – лише дорадчий орган. Остаточні рішення депутати прийматимуть на черговій сесії Рівнеради. Катерина Сірук, Віктор Терещук, випуск новин.